Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Поки росіяни 11 жовтня наступали на наш фланг, ЗСУ захопили російську в'язницю, але все по порядку. Ізраїльський офіцер Ігаль Левін пише: «Русские попали в ловушку в Курской области. Вот такая ситуация. Как можно видеть на карте, сложилось там на вчерашний вечер. Враг продавил один из украинских флангов, что сделало диспозицию сил похожей на голову гигантского дракона. Известно, что на Курщине происходят активные боевые действия, и украинцы регулярно купируют российские контратаки. Вот сегодня утром украинский офицер с позывным Алекс, который ни разу еще не был замечен в дезинформации, написал, что в Курской области отбита утраченная без деталей тигры. Неясно, идет ли речь об этом фланге или нет. Закрыл ли дракон свою пасть? Или Алекс говорит о других позициях? Думаю, скоро будут данные». В той же час телеграм-канали пишут, что ЗСУ захопили один из таборів військовополонених. Там вже йдуть перші бої після того, як сьогодні відбувся таємний прорив. Крім того, тримають під контролем Тьоткіне. І де знаходились наші полонені та політичні засуджені? Телеграм-канал окупантів пишуть, що ЗСУ звільнило понад 179 військових полонених під час цієї операції. Сили оборони України продовжують розширювати зону присутності в Курській області Росії. Попри заяву військового відомства країни-агресора, російської армії таки не вдалося перехопити тактичну ініціативу на цій новій ділянці фронту. Про це розказав військово-політичний аналітик Дмитро Снігірьов. Сили оборони України збільшили зону присутності у районі населеного пункту Веселих, Коренівський район. Бої в районі Мирного, Богданівки, Кремінного, Південного. Водночас слід зазначити, що в районі Кремінного зараз створено оперативне оточення російського групування, і основні зусилля окупантів спрямовані на розблокування оточених російських підрозділів. Окрім цього, на цей час важкі бої в районі Любимівки. Сили оборони розширюють зони присутності не лише в Коренівському районі, а й в Глушківському. Можемо казати, що розширити зону присутності в районі населеного пункту Тьоткіно. Окрім цього, на схід від Куренєва аналогічно розширено зону присутності. Основне, за повідомленнями самої Росії, найважчі бої йдуть в районі Плехового. Тобто всі заяви російських офіційних джерел про те, що за два місяці росіяни нібито захопили тактичну ініціативу і що більше проводиться успішний контрнаступ, як бачимо, не відповідає дійсності, прокоментував гість ефіру. Він зазначив, якщо на початку наступу сил оборони йшлося про український контроль над частиною території двох районів Курщини – Суджанського та Куренівського, то вже додалися Глушківський та більше Солдатський. Снігирєв також наголосив, що Курська операція стирає червоні лінії Кремля, які він намагається проводити, зокрема, своєю новою ядерною доктриною. Сили оборони України двічі за місяць спростували так звані червоні лінії. Перше – це проведення Курської операції, друге – вже після заяви російського диктатора про зміну ядерної доктрини РФ було завдано блискучих ударів українськими безпілотниками Головного управління розвідки Міністерства оборони по арсеналах зберігання. Зауважу, це вже після нібито зміни ядерної доктрини, де передбачався превентивний характер ядерного удару на момент використання безпілотників по території РФ, сказав Снігірьов. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.